Підсумки реалізації проєктів та програм в Тернопільській області у 2015 році, аналіз соціально-економічного розвитку, а також виконання програми розвитку туризму на Тернопільщині розглянули на засіданні колегії обласної державної адміністрації. З подробицями – Роман Борщ. Представили нових керівників департаментів облдержадміністрації – Ігоря Вонса, заступника голови керівника апарату ОДА, Ольгу Хому, директора департаменту освіти і науки облдержадміністрації. Також колегії представили недавно призначеного голову Бучицької районної держадміністрації Віталія Бебиха. Підбили також підсумки соціально-економічного розвитку області за 2015 рік, а саме – фінансування об'єднаних територіальних громад, зростання виробничої потужності Тернопільщини. За 11 місяців 2015 року промисловим комплексом області досягнуто зростання обсягів реалізації продукції майже на 30% – до 10,5 мільярдів гривень. За підсумками 2011 року цей обсяг сягне 11 мільярдів. Крім цього, 11 промислових підприємств області модернізували виробничі потужності, цим самим покращивши, збільшивши конкурентоспроможність і спроможність вийти на інші ринки і покращити збут продукції. Значним досягненням минулоріч було налагодження співпраці тернопільських підприємств з державним концерном «Укроборонпром». У рамках меморандуму про розширення співпраці між державним концерном «Укроборонпром» та підприємствами області він не тільки був підписаний, він вже має конкретні результати. 5 підприємств області налагодили співпрацю з підприємством концерну і випускають вже для обороноздатності нашої держави 11 нових видів продукції. Щодо вирішення проблемних питань в сфері туризму є позитивні зрушення. Адже за останні 2 роки було паспортизовано 110 туристичних об'єктів. Також розпочали роботи з відновлення замків та палаців області із залученням інвесторів. Особлива увага відводилася впорядкуванню інформації про туристичні ресурси області, проведенню їх інвентаризації та паспортизації. В співпраці з кафедрою географії України та туризму Тернопільського національного педагогічного університету в 2014 році проведено паспортизацію туристичних об'єктів. Загалом підготовлено 110 паспортів туристичних об'єктів, в тому числі 60 архітектурних об'єктів національного значення. Кошти Державного фонду регіонального розвитку, що склали 98 мільйонів 610 тисяч гривень, минулоріч вклали у відновлення або побудову соціальних та житлово-комунальних об'єктів, а також культурних та освітніх закладів. Нам приємно, що ми запустили довгобуте Соколівську школу. Нам приємно, що ми побудували очисні споруди в місті Збаражі. Зараз вона ведеться наладка і тільки потепліє, на вулиці тепло стане. Ми його запустимо в експлуатацію. Це такий потужний, гарний. Нам приємно, що ми в Бережанах очисні споруди зробили. Я взагалі сторонник використання коштів якраз саме на такі екологічно спрямованих. Це очисні споруди, це водогони, це інфраструктура, дороги. Я б на такі об'єкти фінансував.